Школа ніякої данорі, кіл і геон вехем бекав тукі мендовіту вотту, по такоях кірюттамах омас муаман кілес веняксе. Мінон муаман кілес веняксе немісто кого венян кіл боя педау канзелізіян кірелі жуксен коді, кодай руада у горько немелізес кірелі жус інститутас. Кіл ван тавой тахянон кіяню те лапсі данорі, омен вахнем бенда езі і жіян кілеян, да оман рахвахан культуран полах. Саго ауто ері канзой парамбі елендемях да куньівой чимах тойна тостом. Кирюту апидау кюменен тухандан пайномеркин суруйна кирюту скиелис, кудами пайстах либо пайстах перехес. Вялтеметах пидау санала оман перехен хисториес денюгю элоксес. Хос кирюту апотакоях венякса, га текстас пидау ола эзимерки кирюта ян муаман киелел. Кирюту авойби венян киелесги, гусе олоу муаман киели. Кирюту ксал войби панна митахту нимиги. Родулой отетах вастах сехкі поштачі адресих, рассказ, почин Хендене, лід інститут чокеру, ліга кун кюмене дехпевесах. Войте її німець сану тахнеленде ну кюрмю куду, рахвахан ухте вюксен певенну. Ліжет є до кілва слюй до кірєліжус інститутан інтернет-сівул.